вітаємо всіх телеглядачів програми «Форум ТВ». У сьогоднішній програмі, як завжди, звіт тижневих новин від Роксолани Буяк. Завітаємо на сумівську оселю Веселка та побуваємо на благодійному концерті класичної музики, який був організований Лігою Україно-Канади відділ Торонто. А зараз вашій увазі звіт тижневих новин від Роксолани Буяк. Новий тиждень ми традиційно ділимось важливою інформацією за останні 7 днів. В студії працює Роксолана Буяк. Вітаю вас! Розпочинаємо випуск із чудових новин. Канада оголосила про нову програму постійного проживання для українців. Канадський уряд запустить нову імміграційну програму для українців, що рятуються від війни. Вона дозволить тим, хто вже перебуває в Канаді разом із сім'єю, отримати статус постійного резидента. Міністр імміграції, громадянства та біженців Шон Фрейзер оголосив про нову програму для українців минулої суботи. Коментуючи цю ініціативу, він зазначив, що Канада продовжує надавати непохитну підтримку сім'ям, розділеним війною, в тому числі за допомогою програми «Воз'єднання сімей», яка допоможе українським сім'ям залишатися разом, відновлюючи своє життя в нових громадах в Канаді. Отож, право на воз'єднання буде надано українцям, які вже проживають в Канаді з тимчасовим статусом і мають одного чи кількох членів сім'ї в Канаді. В уряді також повідомили, що всі деталі будуть оприлюдненими у жовтні цього року. Програма буде безкоштовною та діятиме протягом одного року. До слова, оголошення про нову програму для українських громадян було зроблено 15 липня, в день, коли закінчився термін дії початкової урядової програми для українців QED. Приблизно 166 тисяч українців приїхали до Канади за спеціальною візовою програмою. За даними уряду, це близько 21% від 800 тисяч виданих екстрених віз. Українці, які отримали дозвіл на в'їзд до Канади за програмою QED, матимуть змогу відвідати країну до 31 березня наступного року. Після цього до них застосовуватимуться стандартні імміграційні заходи, як для громадян інших країн світу. Представники української діаспори в Канаді розкритикували відмову НАТО від надання членства Україні. Відсутність чіткого плану з прийому України до НАТО заохочує Росію продовжувати свою незаконну війну. На цьому наголосила президентка Конгресу українців Канади Олександра Хичій у коментарі виданню «Укрінформ». Вона переконана, що ухвалена минулого тижня заява країн-членів НАТО про майбутнє членство України в Альянсі принципово не відрізняється від рішення сумнозвісного Бухарейського саміту 2008 року. Далі цитата. «15 років потому українці досі чекають. Така двозначність НАТО дає змогу Путіну продовжувати війну проти демократії. Україна заслуговує на запрошення до НАТО вже сьогодні». Кінець цитати. Хичій закликала прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо і очільників інших держав-членів НАТО чітко заявити, коли і як Україна стане членом НАТО. Я нагадаю, що офіційного запрошення до членства в НАТО Україна на саміті у Вільнюсі минулого тижня не отримала. Проте здобула спрощену процедуру вступу та запевнення лідерів у тому, що стане членом Альянсу після перемоги. За підсумками саміту, Україна отримала гарантії безпеки від країн Великої Сімки, де пріоритетами вказані протиповітряна оборона, далекобійна артилерія та бойова авіація. Конкретніші двосторонні договори мають бути підписані згодом. Домовились на полях саміту і про авіаційну коаліцію. 11 держав взяли на себе зобов'язання до кінця літа почати підготовку українських пілотів на літаках F-16. А також вперше на цьому саміті Україна почала працювати із союзниками у форматі Ради Україна-НАТО. Це означає, що в майбутньому український президент зможе самостійно скликати такі зустрічі – регулярні або кризові, не очікуючи на запрошення від Альянсу, як це було раніше. Українські офіцери зможуть навчатися у Канаді. Українські курсанти-офіцери вже цього літа зможуть безкоштовно прослухати тритижневий навчальний курс у Королівському військовому коледжі Сейн-Жан в Квебеці. Навчальну програму розроблено у партнерстві з НАТО в рамках програми вдосконалення військової освіти. В основу навчальної програми буде покладено тренування, яке канадські військові вже надають українським захисникам у трьох європейських країнах. Я нагадаю, що у рамках операції «Юніфаєр»
Канадські військовослужбовці з 2015 року навчили навичок сучасного бою понад 35 тисяч українських військових. Після початку повномасштабного російського вторгнення канадські інструктори покинули територію України, однак за кілька місяців навчання було відновлено у Великій Британії, Польщі та Латвії. За останній рік до Канади іммігрували понад 30 тисяч IT-фахівців. Про це йдеться у нещодавному звіті Technology Councils of North America. У період з квітня 2022 року по березень 2023 в Канаду в'їхало 32 115 нових технічних фахівців, більшість яких прибули з Індії та Нігерії. Цьому сприяла більш сприятлива національна політика імміграції та висока оплата праці. У звіті також йдеться про те, що Канада значною мірою отримує вигоду від інвестицій американських технологічних компаній, оскільки вони розширюються, відкриваючи свої філії або ж зовсім передислоковуються до Канади. За останній рік у деяких містах країни збільшення кількості мігрантів з технічною спеціальністю було особливо помітним. Йдеться, зокрема, про Місісагу та Вінсдор в провінції Онтаріо та Монреаль в Квебеці. Деякі компанії відзначилися тим, що збільшили свій штат технічних працівників більше, ніж інші. До першої п'ятірки входять фінансові установи TD, RBC та Scotia Bank, а також компанія Amazon та Bell. Spotify також увійшов до числа 25 найкращих роботодавців у сфері технологій, де на технічні посади було нанято майже 3 тисячі новачків. У топ-25 ще входять компанія Google, уряд Канади, а також університет Торонто та університет Британської Колумбії. Середня ціна оренди житла в Канаді у червні досягла рекордного рівня – це 2042 долари. Саме такою є середня вартість орендної плати за житло. У порівнянні з травнем цього року ціна зросла на 1,5%. Середня вартість оренди помешкання в Канаді з однією спальнею у червні становила 1780 доларів, що на 10% більше, ніж того ж місяця рівно рік тому. Ванкувер залишається найдорожчим для оренди містом країни. За оренду квартири з однією спальнею там доведеться викласти 2945 доларів, з двома спальнями – 3863 долари. Ну і ще один факт. У нещодавному звіті Канадського центру політичних альтернатив йдеться про те, що вартість оренди помешкання в Канаді перевищує розмір мінімальної зарплати у всіх провінціях. Далі до інших новин. Надзвичайний повноважний посол Канади в Україні відвідала Львів. 15 липня очільник Львівщини та пані посол вшанували на Марсовому полі пам'ять загиблих у російсько-українській війні захисників та захисниць України. Лариса Галадза відвідала на Личакові могили відомих українських діячів, пов'язаних з Канадою. Зокрема, могилу Йосипа Олеськіва, професора агрономії, який започаткував українську еміграцію в Канаду та опікувався українськими переселенцями, а також могилу Валентина Мороза, історика, який протестував проти русифікації Західної України, пропагував українську мову, був двічі арештований радянською владою. Покарання відбувалося у Мордовії, пізніше проживав у Канаді. У 90-х роках повернувся в Україну, де працював викладачем історії у Львівському державному університеті фізичної культури. За підтримки Канади на Львівщині відкривають перший кооперативний молокозавод. У селі Утішків, що поблизу Бузька, розпочне роботу перше кооперативне молокопереробне підприємство «Набіл». Завод створили за фінансової підтримки уряду Канади та місцевих фермерів у межах проєкту «Розвиток молочного бізнесу в Україні». Загальний бюджет молокозаводу становить понад 90 мільйонів гривень. Офіційне відкриття відбудеться вже цього тижня. Завод виготовлятиме широкий асортимент молочних продуктів, а саме молоко, кисломолочну продукцію, м'які сири, масло та йогурти під торговою маркою «Білобока». Ключовою перевагою бізнесу є те, що його власниками є місцеві виробники молока. Вони зацікавлені переробити своє молоко і забезпечити споживачів західного регіону України якісною та свіжою продукцією. Завод дотримується стандартів у сфері захисту довкілля та продовольчої безпеки. І наостанок випуску в Канаді представили першу у світі піцу із смаком проти комарів.
Це перша у світі піца, яка мала б відлякувати комарів. Ця позиція з'явилася в літньому меню мережі піцерій «Піца Піца». На це рекламний відділ бренду наштовхнуло недавнє дослідження вчених, яке довело, що за останні кілька років комарі стали більш агресивними. Замість того, щоб закуплятись аерозолями проти комах, в «Піца Піца» вирішили створити піцу проти комарів і назвали її «Buzz of Pizza». Рецептура піци максимально проста і нешкідлива для людського організму. Рецепт включає набір смачних, але гострих інгредієнтів. Крім традиційного тіста, у неї додали часник, помідори, цибулю та гострий перець, які, за словами вчених, відлякують комарів цілком природним шляхом. На сьогодні у мене все. Дякую, що ви з нами. На все добре! А зараз ми завітаємо до сумівської оселі Веселка на дитячий табір, в якому побували діти, які приїхали з України через війну. Ця частина програми «Форум ТВ» спонсорована кредитовою спілкою «Будучність». Провести літо патріотично та з користю. Всього за кількадесят кілометрів від Торонто в регіоні Халтон спілка української молоді щоліта провадить табір «Веселка». Цього року табір охоче відкрив свої двері для дітей з України, які постраждали від війни та прибули до Канади. Форум ТВ сьогодні покаже вам один звичайний день із життя табору. Ходімо з нами. Чи ми можемо ще один раз то робити? То ще було трошки слабо. Окей, готові, де ми є? Останні стріча. Знову, і. Десь на півночі на Волині створилась армія УПА, щоб воскресла Україна і засвітала свобода. З самого ранку для дітей з усього Торонто та околиць організований доїзд до табору автобусами. Рівно о 10-й починаються різноманітні заняття. Залежно від вікових категорій, діти займаються співами та спортом. Зокрема, на території є басейн та мотузковий парк. Відвідують гутірки та майстер-класи. Сьогодні, наприклад, старші вихованці табору вчилися випікати хліб. Ми робимо хліб. Це той хліб? You just don't give it time to rise, but that's pretty much it. Ow, ow, ow! Wow! Патріотичне виховання та вишкіл юних українців – незмінна традиція оселі Веселка. Як ви думаєте, у Півське весілля було? Чи вони сказали про це ім'я? Ні. Ні. Все було по псевдо. То як неконечно була молода і два подруги, Маруся і Мирослава, мали шлюб до Орлана і до Хмари. То під час шлюбу Мирослава нажилася до Хмари, а Маруся до Орлана. Вони зовсім все було на псевдо. Ніхто не знав їхнє правдиве ім'я. То вони так були. У нас табір з цього року дуже відрізняється від попередніх таборів. Ми таборуємо цілий місяць липня. Перший відбувся вишкільний табір і паралельно благодійний табір для переселенців. І зараз відбувається відпочинковий табір і табір для переселенців також, денний табір. Тобто вони всі мішаються, щоб була гарна інтеграція, щоб всі побачили, що це Сум, яка в нас прекрасна оселя і що ми тут робимо. Десь 250 переселенців долучилися до нашого табору. Вони кожного дня приїжджають в 10-й, виїжджають о 16-й. Спонсорів в нас дуже багато. Ми ініціативи мали по осередках, де давали гроші. Ми вже мали дві екскурсії до The Toronto Zoo. Ми їхали до The Royal Ontario Museum. Ripley's Aquarium нам спонсорували квитки всі безкоштовні. І також ми їдемо завтра to the Science Center. У нас є різні гутірки, різні теми. Ми перші два тижні тільки фокусувалися на колір синьо і жовто і робили різні заняття на цю тему.
А цього тижня сьогодні день УПА, п'ятницю день прапора. Тобто ми стараємося дуже багато українського дати нашим дітям, щоб вони могли також не забути їхню батьківщину і щось навчитися. Упівці називали цю хатку, це як Криївка. Вони сховалися, вони воювали за Україну, але вони воювали проти двох ворогів. Вони не хотіли, щоб ніхто не знав, де вони є. І вони тут спали, вони тут їли. А тут ми в лісі, бачите? Так, як ми є в лісі, правда? Ми нині є упівці. О, а чому вони тут є в хаті? Ти виглядає, як та паланка, що там була, так? А тут є жінки також. Чому вони там прийшли? Чому ви думаєте? Чому, мабуть, хліб дати. Так, вони просили, може, хліб. Чи саме люди в селі пекли їм хліб? І вони лишали, вони за тими стрілками йшли, і вони давали їм хліб. Чи хтось хоче кусочок хліба з'їсти? Прошу, беріть собі. Можна, беріть. Можна один? Беріть, прошу, беріть. Хто ще немає? Прошу, беріть. Добре. Бачите, вони? Так що, господині села, пекли їм хліб, щоб вони не були голодні, бо вони мусили воювати. Їм було потрібно багато сили і енергії. Ми дістали понад, здається, 400 оголошень, подання на табір. Ми розділили їх на дві групи у зв'язку з нашими таборами. Перші два тижні липня, коли відбувався наш верховно-вишкільний табір, ми їх мали 150 дітей, які щодня з Торонто, з 5 різних місць Торонто, починаючи з півночі Торонто, аж до самого Гамільтону. 5 автобусів їхали щодня, які привели дітей, які спілкувалися тут з нашими вишкільниками, і ми дали нашим вишкільникам в тому самому числі нагоду займатися з тими дітьми, проводити програму з дітьми з України. Тепер, коли відбувається паралельно наш виховно-відпочинковий табір, який зараз має 90 з чимось дітей, ми приймали менше число, не набагато менше, але 100 дітей, біженців, які тепер ще з трьох місць з Торонто приїжджають щодня і мають спільні заняття з нашими дітьми, які тут ночують. Консультувалися з лікарями, психологами і соціальними працівниками, було наше рішення, щоб скористати в тому випадку із близькості веселки до самого міста Торонто, що ми вирішили, що ми це будемо проводити як денний табір. Цебто, щоб запобігти тій травмі, яка могла би, зокрема, кажімо, настати вечором, коли темно, і не знати, які там можуть бути громовиці чи ні, і вибухи, то ми вирішили це провести як денний табір. Більшість є дуже задоволена і того, що вони мають можливість спробувати не лише на свіжому повітрі, але і в дуже зайнятій атмосфері і програмі, яку тут проводиться від моменту, коли вони злізають з автобуса до 4-ї години, коли вони знову сідають на автобус. Ну, табір мені дуже сподобався. Це найбільше те, що він в лісі, де тишина, ніхто тобі не заважає. Не чуєш тих сирен кожен день, але коли я чую схожий звук на сирену, я... Зразу перша думка, яка мені спадає, це, що це сирена повітряної тривоги, але через декілька секунд я розумію, що це геть інший звук. І тут тихо, спокійно, і нема тих негативних новин про агресію Росії і так далі. Цей табір мені дуже подобається, тому що тут я знайшла багато друзів, і мені тут дуже весело. Я тут відчуваюся комфортно, але трошки сумую за татом та дідусем, які в мене зараз в Україні, в Полтаві. Та в мене дядько та і все інше рідня зараз в Полтаві. Мені не зовсім легше, бо мій тато зараз знаходиться в Ірпіні, я дуже по ньому сумую. Ви будете тут, це по четверо. Так, я хочу, щоб ви починали. Хто буде перший від вас? Окей, Софія, то ви йдете. Все гарно. Залишитися там, якщо потрібно, а якщо повезе собі не потрібно. Красиво. Чудово зачекай. Ей, перейшло. Гарно.
Обід та повечірок – це смачна частина насиченого таборового дня. Діти харчуються здоровою та домашньою їжею. Меню дуже насичене. Кожен прийом їжі розпочинають із короткої молитви. Всі разом, всі разом. Дуже добре їдять. На сніданок, наприклад, вони мають такі зимні кашу, чи то є Special K, чи All Brand, Honeycomb, так само і гарячу кашу завезти, чи навіть з манкою кашу є, так само є різні, є яйко, чи є сосиски, часом є French Toast, є омлети, кашу, молоко. Я тут тільки помічницю в кухні, там є пані Мар'яна, другі жінок, що справді працюємо. Починаємо о 7 годині рано і не кінчаємо так аж до 10 години вечора. На обідні перерви то є приблизно 240 дітей, особи, що нам треба підготовляти і годувати. І то є без перестанку. Ми починаємо тільки скінчили сніданок і відразу починаємо обід. Все, що я люблю, все, що бажаю, є переді мною. Все, що я хочу, все, що я люблю, все, що бажаю, є переді мною. Співала. Хаба-хаба, у час закібаба. Хаба-хаба, у час закібаба. Хаба-хаба, у час закібаба. Для новоприбулих дітей з України, які, рятуючись від страшної війни, прибули до Торонто, невтомною командою оселі «Веселка» створені якнайкращі умови, аби вони відчували себе в безпеці та змогли відволіктися від важких спогадів та стресів. Саме для них з допомогою психологів була розроблена спеціальна навчально-розважальна програма, яка допоможе їм краще адаптуватися до нових реалій та поверне щасливе дитинство після того, як Росія нахабно його вкрала. Don't make it too wet, just make it damp. Ось сюди, папа. Можна мені фіолетовий? Можна? Ну, я хотів побільше фіолетовий. До побачення! Табір «Веселка» – це ідеальне місце для ваших дітей, аби вони насолодилися справжнім канадським літом в такому затишному куточку місцевої природи. Дякуємо, що були з нами. Дякую, що дивились цей сюжет. Роксолана Буяк, Костянтин Сніцар, Форум ТВ. Один, два, три. Нещодавно в Українському культурному центрі «Олдміл» у Торонто відбувся благодійний концерт класичної музики. Організатор – Ліга Україно-Канади відділ Торонто. Запрошуємо на серію концертів класичної музики під назвою «Музичні п'ятниці». Ліга Україно-Канади відділ Торонто започаткувала проект «Концерти класичної музики». В нашій громаді дуже часто відбуваються різні концерти. Громада багата на хори, на ансамблі, на солістів, маємо бандуристів гарних, а от, власне, концертів класичної музики не є так багато. Сьогодні перший концерт із трьох. Наступний 21 липня і ще наступний 18 серпня. А далі будемо, напевно, робити кожної п'ятниці. Thank you.
Дохід від сьогоднішнього концерту призначений для волонтерської групи у місті Харків. Це група, яка створена із акторів та їхніх родин, працівників лялькового театру. Коли почалася повномасштабна війна, вони всі опустилися у підвали, у бомбосховища, тому що Харків був страшенно бомбардований Росією. І коли бомби не падали, вони виходили наверх і ходили, допомагали старшим, пораненим, розносили ліки, гуманітарну допомогу. Вони допомагають і до сьогодні. У цій волонтерській групі є і моя племінниця, яка працює в театрі. Вона залишилася в Харкові із своїм 6-річним сином. І скільки ми говорили, виїжджай, виїжджай з дитиною. Вона сказала, ні, якщо всі вийдуть, а хто буде допомагати тим, хто залишилися. І вона залишилася. Тому мені надзвичайно приємно, що ми допоможемо цій волонтерській групі і в тому числі моїй племінниці, яка залишилася, щоб допомагати іншим. Приємно, по-перше, дуже гарна атмосфера, так все в свічках, якраз надихало на класичну французьку музику. І ми просто були раді взяти участь, і будемо раді ще. Thank you so much to organize this concert. I know how hard it is to organize, and I'm happy to play the next one and see like the full house and have it sold out so people can enjoy after COVID and with all this war stuff we lose the artistic parts many times, so we need a little bit of food for our souls. And this is the good way to do it because you're helping us as musicians, the organizers who do a lot of work for our country. So yeah, please next concert, I want you all be here and enjoying and making good donations. Thank you.
Враження просто чудові, чудові. Я в захваті, що стільки людей прийшло, дуже тепла публіка, дуже їм таке враження, що музика дійсно сподобалася їм. Ми намагалися підібрати щось таке доступне для всіх, на всі смаки. Ось трошки там було французьких композиторів, Форе, Сен-Санс, потім українських, Борткевич, Скорік, а на кінець аргентинське лібертанго, музика П'єцоли. Так що, думаю, програма різноманітна і, ну, гарні враження у мене. Взагалі я в захваті. Of Ukraine Defense Forces Fund. Your support will help Ukraine's heroes to defend their country. Ukrainians are fighting and dying for their and our freedom, stability and security of the free world, and our Canadian values. Please help them by donating. Стипендія імені Анни Кісіль. Міжнародна організація українських громад «Четверта хвиля» за підтримки Фундації Енциклопедії України оголосила прийом заявок на отримання одноразової фінансової підтримки для студентів. Деталі на сайті www.forthriskawave.org. Конгрес українців Канади відділ Торонто запрошує всіх на відзначення 32-ї річниці відновлення незалежності України. Святкування відбудеться у суботу, 19 серпня, у Centennial Park. Початок о 10-й годині ранку. Урочисте відкриття о 1-й годині. Знаменитий концерт о 2-й. Протягом цілого дня чудова українська їжа, напитки, традиційний ярмарок. У дитячому кутку різноманітні розваги та активності для дітей. У концерті беруть участь місцеві талановиті виконавці та ансамблі. Приходьте, щоб ми всі разом відзначили День Незалежності України, яка зараз сміливо бореться за свою свободу. Разом наша сила. Ліга Україно-Канади відділ Торонто запрошує на 3 благодійні концерти класичної музики по п'ятницях у червні, липні і серпні. Перший концерт у п'ятницю 23 червня, 7 година вечора в Old Mill Торонто.
програмі беруть участь Олександра Федишин – скрипалька, Женя Кобилянська – віолончель, Марія Дольницька – піано. Квитки можна придбати через інтернет, при дверях, а також можна придбати одночасно на 3 концерти. Дохід призначений на гуманітарну допомогу Україні. Починаючи в червні 2023 року, програма проєкту «Еммануель» забезпечить безплатне проживання і харчування до 6 місяців в Торонто, Онтаріо, Канада для молодих біженців з України віком від 18 до 28 років. Умови програми – спільне проживання з молоддю з інших країн під наглядом, підтримка адаптації до життя в канадському суспільстві, брати участь у волонтерській праці для отримання канадського досвіду та налагодження зв'язків, брати участь у релігійно-духовних дискусіях про мету життя та майбутнє. Критерії вступу до програми – молодь з України віком від 18 до 28 років, яка свобідно володіє українською мовою, одинокі, неодружені, без дітей і не маючи родини в Канаді, знання розмовної англійської мови також читати і писати. На даний час не навчаються в університеті або коледжі, технікумі. Запити info@projectemmanuel.com. Українська православна церква святого апостола Андрія Первозванного Торонто, хор Діброва спілки української молоді «Осередок Торонто» запрошують на концерт до Дня хрещення Русі України. Концерт відбудеться в неділю 6 серпня 2023 року о 12:30 пополудні після служби Божої. Адреса: 1630 Дюпонт Стріт, Торонто. В програмі «Молитва за Україну», виступи хору Діброва, солістів та музикантів. Також буде кава та солодке. Вхід за добровільними датками. Програма «Форум ТВ» підійшла до завершення. Все буде Україна. Ми переможемо. Слава Україні! Героям слава!